засіданні Рада безпеки та оборони України прийняла рішення про оголошення надзвичайного стану на території всієї України, окрім Донецької та Луганської областей. Верховна Рада України має 48 годин на те, аби легалізувати це рішення. Виникло воно не просто так, як то кажуть, не на порожньому місці, все через рішення очільника Російської Федерації підтримати та визнати незалежність квазіреспублік ЛНР та ДНР. А також про його щодо його гучних заяв про ймовірні майбутні дії, які безпосередньо стосуються і цілісності України. В Україні налаштовані тим часом досить рішуче, готові боронити свою землю усіма силами і можливостями. Тому, власне, й з'явилося рішення про надзвичайний стан. Про те, що передбачає це рішення, надзвичайний стан відрізняється від воєнного, які зміни чекають українців і жителів Рівненщини, зокрема, і говоримо сьогодні у програмі «Топ-тема». Тема розмови звучить так: надзвичайний стан, що він передбачає? Обговорювати цю тему будемо із гостем нашої студії. Це політолог, викладач Острозької академії Михайло Мозоль. Вітаю вас, пане Михайле. Доброго вечора. Долучайтесь і ви до нашої розмови. Для цього потрібно традиційно небагато. Ви можете залишати свої коментарі з думками або запитаннями до нашого гостя у соціальній мережі Facebook під трансляцією нашого ефіру, або ж телефонувати до нас у студії за номером телефону, який залишається незмінним. 096-496-400. Ми чекаємо на ваші дзвіночки з вашими думками та вашими запитаннями. 096-496-400. Або ж залишайте ваші коментарі у соціальній мережі Facebook. Пане Михайле, ну давайте розпочнемо, напевно, від самого початку. Сьогодні на Рівненщині запрацював оперативний штаб. У нього увійшли керівники області та рівного правоохоронних органів, надзвичайники та, звісно, військовики. Вранці вони вперше спілкувалися із пресою, тому пропоную сьогодні обговорити головні тези, які вони озвучили під час прес-конференції, і загалом прояснити ситуацію, що ж нас чекає. Перш за все, давайте послухаємо першу заяву голови Рівненської облдержадміністрації Віталія Коваля як голови оперативного штабу. Сьогодні Рада національної безпеки і оборони України прийняла рішення про введення надзвичайного стану на всій території України. Наголошую, звертаю увагу, що це введення надзвичайного, а не військового стану. Важливий момент, що комендантська година не буде застосовуватись в режимі надзвичайного стану в Рівненській області, в принципі, як і у всіх інших областях України. Встановлюється посилений контроль в'їздів та виїздів з території міст та областей. Може обмежуватись рух транспортних засобів та їх огляд. Встановлюється заборона проведення масових заходів, заборона проведення мітингів. Найближчим часом буде проведено навчання резервістів територіальної оборони. Закликаємо також підключатись до цих навчань, записуватися до лав територіальної оборони і разом будувати всеохоплюючу оборону Рівненської області і України в цілому. Окремо закликаю жителів Рівненської області довіряти лише офіційним джерелам інформації. Всю інформацію стосовно реальних стан справ ми будемо розміщувати на ресурсах облдержадміністрації. Це будуть офіційні сторінки з офіційними заявами та новинами. Будь ласка, пам'ятаємо про те, що йде інформаційна війна в тому числі, тому не довіряємо ніяким фейкам, крім офіційно підтверджених інформацій. Ось такі перші заяви голови облдержадміністрації щодо запровадження надзвичайного стану. Пане Михайло, пан Віталій відразу наголосив, запроваджується надзвичайний, а не воєнний стан. Давайте роз'яснимо нашим телеглядачам, власне, яка різниця між одним і другим поняттям, і чи варто їх взаємозаповнювати, скажімо так. Це схожі загалом обидва поняття, тому що вони стосуються обидва особливого правового режиму. Особливий правовий режим застосовується у тому випадку, якщо є певні загрози. Загрози техногенного, природного характеру, загрози національній безпеці або загалом життю та здоров'ю людей, громадян певної країни. Тому між цими типами особливих правових режимів дійсно є певні спільні риси і певні відмінні риси. Що спільного? Це те, що загалом обидва ці правові режими передбачають певне обмеження
прав громадян на той період, на який вони встановлюються. І також вони дають додаткові повноваження для органів влади. Відмінність полягає в тому, що в умовах воєнного стану економіка перелаштовується на воєнні потреби, зростає роль військових і можуть загалом бути запроваджені військові адміністрації, які перебирають на себе повноваження виконавчих органів влади або органів місцевого самоврядування. Ну і період відрізняється, тому що надзвичайний стан може бути запроваджений на 30 днів і потім може бути ще продовжений на 30 днів. А воєнний стан там може запроваджуватися і на довші періоди часу, тобто і на рік, і так само з правом продовження. Це відмінності, які є між цими типами надзвичайних станів. Зважаючи на те, на ті події, які відбуваються в Україні та за кордоном, зважаючи на заяви світових лідерів і наших північних сусідів, на вашу думку, наскільки є доцільним саме запровадження надзвичайного стану у нас в Україні? Я думаю, що це вірне рішення на даному етапі, тому що особливість якраз воєнного стану полягає в тому, що вся економіка перелаштовується на потреби оборони. Зараз у нас ситуація поки що не настільки є загрозлива, і це логічно. І сьогодні прозвучало дуже багато заяв з цього приводу, і очільник уряду про це говорив, і представники парламентських фракцій, вони говорили про те, що і президент, зокрема, в своєму зверненні, яке ще вчора було, говорив про те, що нам потрібно зміцнювати нашу економіку, і якраз введення надзвичайного стану дозволяє, в принципі, функціонувати економіці так, як вона функціонувала вчора. Вся Україна, за винятком Донецької, Луганської областей, чи варто запроваджувати саме у таких масштабах ось цей надзвичайний стан? Чи можна обмежитися лише, напевно, прикордонними областями, наприклад, які є зараз найбільш вразливими? Я думаю, що тут ухвалене рішення, воно виправдане, тому що є загроза того, що агресор може застосовувати якісь терористичні акти або атаки на об'єкти критичної інфраструктури, а вони розташовані у нас по всій території і не тільки в прикордонних областях. Також от тут Віталій Станіславович говорив про те, що дуже важлива інформаційна гігієна, тому що ми не маємо забувати про те, що це гібридна агресія, тому не виключено, що будуть застосовуватися і інформаційні атаки, і кібератаки, які вже сьогодні відбувалися, мали місце і, ймовірно, повторяться в майбутньому. Тому надзвичайний стан вводиться на всій території для того, щоб унеможливити ось таку атаку, так би мовити, з різних фронтів, тому що ми розуміємо, що є певна концентрація військ Російської Федерації на наших кордонах, є вони на території тимчасово окупованих областей. Ось, але разом з тим є об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться набагато далі, в глибині, так би мовити, нашої держави, але вони можуть теж стати об'єктом агресії. Якщо пригадати буремні 2013-2014 роки, тоді одним з перших, скажімо так, заборона, яка почала діяти в містах України, це був продаж алкоголю. Сьогодні, принаймні, міський голова Рівного Олександр Третяк запевняв, що ми вже маємо такі обмеження і додаткових запроваджуватись не буде. Пан Віталій Коваль говорить про те, що не буде запроваджуватися комендантська година. На вашу думку, ось такі своєрідні послаблення – це крок на зустріч людям, аби ви почувалися все ж таки спокійніше? Чи все ж таки ситуація не настільки критична, аби аж так жорстко підходити до вирішення цих питань? Я думаю, що ці кроки, вони в першу чергу дійсно спрямовані на те, щоб дати можливість з одного боку владі оперативно реагувати на певні загрози, а з іншого боку відсутність таких жорстких обмежень, тому що там перелік обмежень, які можуть бути застосовані, він дійсно величезний. Тобто, кому цікаво, ви можете просто зайти в інтернет, подивитися закон, який в Україні діє про правовий режим надзвичайного стану або про правовий режим воєнного стану, і ви побачите, що там є величезний перелік насправді обмежень, які можуть бути застосовані, і все залежить від рівня загроз. Станом на сьогодні очевидно, що таких загроз немає, тому влада намагається якомога менші обмеження застосовувати. Говорили от про особливості в'їзду-виїзду на певні території, про те, що буде посилена охорона об'єктів критичної інфраструктури, про те, що в прикордонних районах так само посилено буде контроль. Це об'єктивна реальність, з якою ми зараз мусимо жити і мусимо нормально до цього ставитися.
Численні заклики до інформаційної безпеки, численні заклики досить добре фільтрувати те, що ви читаєте, звертатися виключно до перевірених джерел. Говорив про це і голова адміністрації. До того, що обіцяють, що члени оперативного штабу інформуватимуть населення і спілкуватимуться з населенням щоранку. На вашу думку, що це? Це, так би мовити, прояв демократії? Чи це все ж таки спосіб показати і перемогти у інформаційній війні, яка досі ведеться? Це потреба часу, тому що зараз Російська Федерація і її союзники, так би мовити, вони будуть застосовувати різні методи тиску, впливу. І треба пам'ятати, що в умовах гібридної загрози якраз в першу чергу страждає цивільне населення. І удар, як правило, спрямовується на цивільне населення. Тому тут інформаційна безпека, вона дуже важлива. Важлива і в тому сенсі, що якісь панічні настрої, вони можуть провокувати і економічні проблеми, проблеми соціально-економічного характеру. Ми пам'ятаємо про те, що наші партнери західні, вони попереджали про те, що буде атака не тільки військова, або є ймовірність того, що буде атака військова, але й будуть спроби розхитати ситуацію всередині країни, встановити якийсь проросійський уряд, навіть називали певних претендентів на посаду очільників такого уряду. Отже, тут інформаційна безпека дійсно дуже важлива, і вже навіть сьогодні в багатьох соціальних мережах поширюються різноманітні панічні настрої, поширюються фейкові документи там про мобілізацію, про те, що будуть забирати якусь власність і так далі. І це якби приклади того, як буде діяти Російська Федерація. От можуть бути кібератаки по банківській системі для того, щоб так само спровокувати хаос певний, для того, щоб люди почали знімати гроші з депозитів. Цього зараз зробити не потрібно, тому що цього якраз і очікує наш ворог, і він на це розраховує, що населення зараз в паніці, ми приймемо всі ті вимоги, які від нас він вимагає, і просто здамося на поталу йому. Цього зараз робити не треба. Дійсно, ми маємо вірити в першу чергу в органи державної влади, тому що вони є легітимні, законні, вони мають офіційну інформацію. Ну і вірити в те, що наші збройні сили, вони будуть боронити наш спокій. Власне, готуються до активних дій і військові. Не так давно на Рівненщині була утворена територіальна оборона. Про перші кроки її підрозділів давайте послухаємо у прямій мові. У мене єдине прохання до громадян міста Рівно і Рівненської області. Всі, які будуть залучені до проведення навчальних зборів, щоб вони не ховалися. Це підготовчі заходи, які проводяться планово, визначені відповідними планами терміни. Це перше. Ну і по-друге, забезпечення, і кожний чоловік повинен мати досвід в тримання зброї, виконання відповідних заходів в разі загострення обстановки. Ми починаємо вже по факту підготовку до проведення навчальних зборів. Фактично, сьогодні, з даного моменту ми починаємо здійснювати оповіщення резервістів, які входять до територіального резерву, а також у взаємодії із територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки оповіщення територіального резерву, військовозобов'язаних територіального резерву. Я хотів наголосити свою увагу на тому, що необхідна активність і, відповідно, в ході цих навчальних зборів отримати максимальну практику щодо виконання завдань територіальної оборони в межах нашої області. Власне, розпочинають оповіщення резервістів. Пане Михайле, чи не запізно, на вашу думку? Тут складне насправді питання. Зрозуміло, що ми не очікували настільки активної реакції з боку очільників держави-агресора. І, звісно, що, можливо, треба було трошки на випередки грати, так би мовити, в цій грі. Але я думаю, що всі ці заходи зараз є виправданими. І дуже важливо якраз, як от сказали очільники територіальної оборони, підключатися до цього процесу, приєднуватися, тому що в будь-якому разі, незалежно від того, як буде складатися ситуація далі,
ті навики, які можна здобути, в тому числі в територіальній обороні, вони згодяться в майбутньому. Чи можна вважати, що ось такі кроки – це є своєрідна відповідь заявам і вимогам очільника Російської Федерації, що доповнює демілітаризацію України? Своєрідним чином так, це відповідь. І якраз готовність українців протистояти агресії, вона показує те, що ми не готові йти на поступки. Всі соціологічні опитування показують те, що близько більше ніж 50% українців говорять про готовність чинити опір агресії. Більше 37% говорять про те, що вони готові робити це зі зброєю в руках. І зараз найкращий час для того, щоб ці навики відточити і використати ці можливості, які з'являються для того, щоб дійсно бути залученим до процесу захисту нашої держави. Нагадаю нашим телеглядачам, що говоримо сьогодні про запровадження надзвичайного стану на території України. Що несе цей стан, що зміниться у нашому з вами буденному житті? Маєте запитання з цього приводу або хочете висловити свою думку, телефонуйте 096-496-400. Хочемо вас почути, хочемо почути саме ваші думки, або ж залишайте коментарі на сторінці телеканалу ITV Media Group, ну, в соціальній мережі Facebook. Пане Михайле, ми говоримо про демілітаризацію, про заяви обов'язково відмовитися від вступу в НАТО, наприклад. На вашу думку, як взагалі ці от вимоги можна розцінювати? І ну, чи можна сказати взагалі, що керівник іншої країни може нам вказувати, може будь-кому вказувати, що робити, принаймні в такому контексті? Ну, якщо хтось вчора бачив або чув заяви Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів, то тут можна відповісти його словами. Путін – ніхто для того, щоб вказувати нам, в якому напрямку нам рухатися. Цей вибір закріплено в Українській Конституції, наш рух в Європейський Союз і Північно-Атлантичний Альянс. І, як показує ситуація, яка складається станом на сьогоднішній день, і загалом 8 років нашого протистояння з Російською Федерацією – це правильний напрямок руху, і нам ні в якому разі не можна відмовлятися від допомоги і підтримки Заходу. Ми зараз бачимо, як загалом західні держави включилися в цю допомогу і підтримку, і це і озброєння, це і політична підтримка, це і введення різноманітних санкцій. Я думаю, що санкційний тиск буде продовжуватися. І Російська Федерація, вона загалом якраз і розраховує на те, що під цим тиском, таким гібридним, різноплановим, навіть ті самі заяви Медведєва про те, що газ в Європі буде по 2000 там, євро, це теж тиск, так, гібридний тиск, інформаційний тиск, і все це спрямовано на те, щоб Захід і Україна пішли на поступки. Так, Росії потрібен тут такий буфер, який вона спокійно зможе потім інтегрувати, тому що всі ті заяви, які прозвучали в цій там годинній промові Путіна, вони були в першу чергу спрямовані, звісно, на внутрішнього споживача, але також це сигнал всьому світу. Хоча загалом, звісно, це продовження політики Російської Федерації, яка розпочалася ще всередині 2000-х років. Ну, власне, не можемо згадати про безпеку мирного населення і про те, наскільки готове обласний центр до цього. Давайте послухаємо у прямій мові міського голови Рівного Олександра Третяка. У межах міста Рівного наразі ми маємо 197 об'єктів укриття та об'єктів протирадіаційного захисту. Частина з них фактично готові, більша частина обмежено готові, але по класифікації це дає нам можливість їх використовувати. Плюс ті голови ОСББ, з якими ми працюємо, ми їх попередили вже кількома тижнями ще раніше про потенційну підготовку тих приміщень, які в них є, в їхньому балансі, і ті приміщення, які по своїй конструкціях можуть бути використані як об'єкти подвійного призначення, вони будуть використовуватись. Плюс хочу сказати, що в місті активно відгукуються і члени різних церков і конфесій, які надають свої приміщення, вони капітальні бетонні споруди, які можуть також бути як об'єкти укриття. Що стосується міста Рівного, закликаю рівнян зайти на сайт міської ради, там є розділ мапи, і в розділі мапи, карти, знайти карту об'єктів захисту укриття. По всьому місту там є чітко вказівка, де є такі об'єкти укриття.
Власне, пане Михайле, питання укриттів і безпеки мирних жителів. От сьогодні ми говоримо про те, що знову ж таки іде підготовка до приведення в нормальний стан укриттів і протирадіаційних укриттів і сховищ. На вашу думку, що це, власне, таке? Це знову ж розмови на 8-му році війни? Чи нарешті почнуться якісь дії? Я думаю, що дії вже почалися, принаймні та активність, яка проявляється представниками міської влади, і міський голова про це постійно говорить, і ми бачили з засобів масової інформації, що він особисто інспектує всі ці об'єкти. Ну, загалом я хочу сказати, що, ну, наприклад, я проживаю на Північному, я вже декілька місяців ще тому там переглянув карту сховищ, укриттів, перевірив, подумав, в якому напрямку можна рухатися у випадку якихось надзвичайних ситуацій. Я так само раджу усім скористатися цією порадою, тому що насправді загрози можуть бути різного характеру, і так само дуже важливо, щоб про це знали всі члени сім'ї, і батьки, і діти. І зараз мені здається, що міська влада в цьому напрямку правильно рухається, тому що от в школі, де навчається моя дитина, там проводили навчання, і в дитячих садочках нам повідомляли про те, що дітей проінструктували. Тобто все це правильні процеси. Можливо, їх потрібно було почати дещо раніше, можливо, потрібно було хвилюватися про ці об'єкти укриття там рік тому. Ну, але це об'єктивна реальність, яка полягає в тому, що зараз ці проблеми стоять на порядку денному. Як правило, ми починаємо думати про це саме тоді, коли це вже стає актуальним. Ну, і, власне, краще, це, напевно, така інформація, яку краще знати, хай не знадобиться, але ти її будеш мати за плечима, не носити врешті-решт. Так, так. І ще одна умова надзвичайного стану – це посилений контроль в'їздів та виїздів з території міст та областей. Як це буде відбуватися на території Рівненщини? Давайте послухаємо у прямій мові очільника поліції нашої області. Поліція Рівненської області працює зараз в посиленому режимі. Єдина рекомендація для наших громадян – це перебувати в громадських місцях з документами, які підтверджують особу. Прошу з розумінням поставитися до цієї вимоги. Це, перш за все, безпекова вимога. Також, звичайно, будемо перевіряти, зупиняти автотранспорт, перевіряти на наявність заборонених для перевезення речей. Також прошу громадян поставитися з розумінням і допомагати поліції в цьому. Нічого тут такого страшного немає, це тільки для того, виключно для того робиться, для того, щоб громадяни відчували в безпеці себе. Ось, власне, так пролунують правоохоронці нашої області перевіряти і діяти в умовах надзвичайного стану. Пане Михайло, перевірка документів, перевірка, будемо так казати, вмісту кишені, те, що є в автомобілі. На вашу думку, як такі заходи сприйме населення? Ну, важко сказати, як його сприйме населення. Я думаю, що посил правильний в цьому випадку. Ситуація дійсно екстраординарна, тому потрібно поставитися з розумінням. Є на території області об'єкти критичної інфраструктури, і очевидно, що поліція і всі правоохоронні органи, вони будуть максимально сприяти тому, щоб ці об'єкти функціонували в безпечному, так би мовити, середовищі. Тому я теж зі свого боку тільки хотів би закликати громадян з розумінням поставитися, пам'ятати про те, що це тимчасова міра зараз, запобіжна. І це все спрямовано якраз для нашої безпеки насправді. Тому що не виключено те, що якісь інструменти гібридного впливу будуть застосовуватися, і щоб наші правоохоронні органи мали можливості впливати на ці процеси, звісно, що треба їм надавати певні такі от додаткові повноваження в цей період. І якраз от надзвичайний стан дає їм такі повноваження. Ну, будемо відверті, в соціальних мережах, як тільки з'явилася ця інформація про можливі перевірки, з'явилося дуже багато коментарів, пов'язаних із тим, що то це можуть зупинити і просто забрати автівку. Наскільки умови надзвичайного стану дозволяють вилучати майно населення для потреб армії або правоохоронних органів? Насправді є така можливість, але мова не йде про приватний транспорт в першу чергу. Мова йде про транспорт, який може бути використаний для ліквідації якоїсь надзвичайної ситуації. І тут якраз режим, правовий режим надзвичайного і воєнного стану, вони дозволяють дійсно таку можливість, але вони передбачають і можливість компенсації. Навіть якщо транспортні засоби десь будуть вилучені,
навіть якщо це приватне підприємство, так, але виникатиме потреба, наприклад, для евакуації людей, їх використати, так, або там вилучити, наприклад, для того, щоб доставити вояків, наприклад, до нашого кордону, то потім держава гарантує компенсацію або повернення цих транспортних засобів. Я не думаю, що в теперішній ситуації правоохоронні органи або загалом, скажімо так, держава буде застосовувати такі заходи. Тому що, знову ж таки, я повернусь до того, що я говорив попередньо, зараз потрібно зберігати максимальний спокій. І будь-які такі кроки, вони очевидно, що будуть провокувати певні панічні настрої, певний опір. І зважаючи на те, що в умовах надзвичайного воєнного стану заборонені будь-які демонстрації, будь-які мітинги, будь-які акції, то все це ляже, так би мовити, на руку агресору. Тому громадянам треба з розумінням до цього поставитися спокійно, абсолютно. Я не думаю, що до таких заходів буде хтось зараз вдаватися. Звісно, що ситуація може змінитися. Я думаю, що якщо вона зміниться, і ці брифінги, які кожного дня будуть відбуватися, вони якраз будуть і спрямовані на те, щоб в оперативному порядку, доступно, станом на той день, коли вони будуть відбуватися, розказувати офіційну інформацію про те, якою є ситуація. Тому що інформаційні атаки не виключені. От ви заговорили про заборону мітингів, будь-яких акцій, але, наскільки я знаю, у нас в Рівному вже на ці вихідні заплановано чимало подій, які покликані на те, що нагадати, що ми українці, ми є разом, ми є сильна нація, ми є нація з історією, з культурою. Але, власне, чи можна ось проведення цих акцій якось кваліфікувати як мітинги? Ну і в ту саму чергу, Краматорськ, Маріуполь, міста, які вже люди виходять на майдани з прапорами, з гаслами, і збираються разом, аби показати, що вони є частиною України. Не хочуть нікуди відходити, вони не хочуть покидати свою землю. Чи це є мітинги? Дивіться, правовий режим, він дає можливості для влади обмежувати права людини. Тобто, якщо влада, правоохоронні органи вважатимуть, що вони здатні забезпечити правопорядок під час проведення будь-яких масових заходів, то вони можуть бути проведені. Якщо існуватиме загроза, то, звісно, що влада має повноваження заборонити проведення. Я думаю, що громадяни до цього з розумінням мають поставитися. Тим більше, що зараз ми можемо організовувати такі заходи в онлайн-режимі. І, як показує практика от карантинної епохи, так би мовити, вони не з меншою ефективністю відбуваються. Тобто, фактично, можна говорити, що ось ці акції «Ми за мир», «Україна – мирна держава» теж можуть підпадати під категорію мітингів? І все залежить від того, як їх кваліфікують правоохоронці? Насправді, так, вони можуть підпадати під цю категорію, тому що будь-які масові зібрання, вони якраз під цю категорію підпадають. Тобто, тут все залежить від того, якою буде позиція органів влади і правоохоронних органів. І про це потрібно пам'ятати. Що ж, я дуже дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про введення надзвичайного стану на території України. Як це відобразиться на жителях Рівненщини? Зокрема, говорили ми про це із політологом, викладачем Острозької академії Михайлом Мозелем. Зберігаємо спокій, віримо у здоровий глузд та силу нашої української армії. Зичу нам миру і зустрінемося.